Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо для вас працювати наживо. Днями буквально парламентарі проголосували за те, щоб у кожному будинку, який будуть зводити уже от фактично від учора, має бути передбачене укриття або ж бомбосховище. Ну, саме такі реалії війни, і за це проголосувала більшість народних обранців. От, зрештою, що це буде вимагати від тих забудовників, які нині будуть зводити нове житло? Ну і як нам готуватися до можливої підвищення вартості цих квадратних метрів? Ну і зрештою, порівняємо досвід України і Ізраїлю, які мають ці бомбосховища і укриття ще з далеких 1948 року. Про це не тільки в нашій студії наживо. З Олександром Андрійчуком, він декан факультету архітектури, будівництва та дизайну Луцького національного технічного університету. Мої вітання вам, пане. Добрий день. Ви знаєте, насправді я впевнена, що ви ознайомилися з законом, ви його навіть принесли нам до цієї студії. Наскільки він ось обширний, тому що до нього є питання, так, що передбачає собою укриття і бомбосховище, і вимоги до самих забудовників. Як ви, як той, хто розбирається у будівництві, побачили його? Ну, фактично, якщо дослівно, закон називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення вимог цивільного захисту під час планування та забудови територій». І в кінці цих тексту закону передбачено, подано перелік нормативних документів, куди пропонуються, куди будуть внесені вимоги. Якщо сказати глобально одним реченням, наприклад, проформулювати, тепер подати на експертизу проектно-кошторисну документацію, якщо вона не передбачатиме розділ, який стосуватиметься захисту цивільного захисту населення, тобто наявності укриття в будівлі, буде неможливо, бо це буде підставою для відхилення для цієї будівлі, для цього проекту, дозволу на його реалізацію. Тобто на старті створення проекту обов'язково вже має бути ось умовно креслення за тим, де і як має бути це укриття або бомбосховище? Чи там йдеться про ще якусь універсальну назву, яка стосується таких приміщень? Так, ви правильно відмітили, що під час розроблення проектної документації має бути передбачена наявність існуючого під цю будівлю укриття для захисту населення. Це може бути укриття в самій будівлі, це може бути укриття поряд з будівлею, бо там є також моменти щодо відмежування земляних ділянок, які перебувають в міській чи в комунальній власності, для створення на їхній території укриття для або існує будівель або будівель, які будуть поряд зводитись. Там передбачається, що укриття можуть мати подвійне призначення, тобто в цивільний час використовуватися по одному призначенню, той самий паркінг, наприклад, з певними вимогами, але якщо згідно вимог 12 годин відводиться для того, щоб перевести його в повноцінне функціонування як укриття, також передбачається. Ну, от, зрештою, одна із парламентарів, це представниця Олена Шуляк, партії «Слуга народу», вона от зазначає, що ці укриття і бомбосховище, умовно ось або те, повинно обов'язково мати декілька виходів, певний стан того, щоб мати свіже повітря, знову ж таки, умови для зберігання продуктів, водовідведення, ну, каналізацію, все решта. Ось ці моменти, наскільки вони є обов'язковими? Ну, тобто, ми собі розуміємо, що це ж люди навіть можуть не тимчасово там перебувати, а досвід війни показує, що це може бути надовго. Ну, фактично, в нас до цього моменту було щодо споруд цивільного захисту населення два типи споруд. Це укриття і бомбосховище. Укриття передбачалися такі інженерні споруди, де люди можуть перебувати під час обстрілу, під час атаки короткочасної, там в межах 3, 4, 5, 6 годин. А бомбосховище – це були споруди спеціального призначення, які фактично і в нашому місті є, і функціонують, де можуть люди перебувати довготривалий час, кілька діб, там до тижня. І в тих спорудах вже були системи вентиляції, в тому числі примусової, системи резервного живлення, в тому числі генератори, системи евакуаційних виходів. І фактично зараз просто ці речі хочуть зробити масовіші, бо ми бачимо, що бувають випадки, коли будівля, ну, от під час цієї військової війни в Україні руйнується, фактично, як ми кажемо, складується, але підвальний поверх витримує вагу будівлі, люди там знаходяться. І якщо в людей є доступ до вентиляції, є доступ до водопостачання, каналізації, вони можуть бути довгий час, якщо є там продукти харчування. Якщо безпечно, люди по евакуаційних виходах вийшли. Якщо небезпечно, перечекали, коли закінчились там чи бойові дії, чи обстріли, і тоді звідти вийшли наверх і фактично... Тобто навіть фактично ось ця війна вже показала, що підвали, ну це укриття, називаємо, витримали
от те, що відбувалося в Україні? Я думаю, що вже є певна комісія, яка навіть обстежує досвід, як витримували наші будинки. Є багато різних, навіть по фотографіях багато можна зробити різних експертних заключень і під час обстежень будівель, і дуже буде великий досвід. Ну, шкода дуже, що він на власному такому негативному достався нашій державі, нашій будівельній і науці, і будівельній галузі, але в подальшому він буде використаний, реалізований, і всі новобудови, які будуть проєктувати, зводитись, будуть значно безпечніші. Тобто, фактично, будівлю жодну тепер не здадуть в експлуатацію, якщо в неї не буде укриття або ж бомбосховища. Йдеться про ті будівлі, які вже ось почнуть будуватися або здавати документи на експертизу, ось фактично від 20 червня. Я так собі розумію. Ті, що зараз ще заклали фундамент, працюють по старих правилах. Так, всі нові проекти будуть передбачати наявність цього розділу. Там навіть таке так, що якщо в будівлі будівля підвищеного класу наслідків, тобто коли в будівлі передбачається перебування постійне не менше 50 чоловік, тобто живуть або тимчасово там до 100 чоловік відвідувачі, то ці бомбосховища повинні мати можливість доступу маломобільних груп населення. Ого. Тобто інвалідів, людей з обмеженими можливостями, це також значно ускладнить проєктування цих будівель. Наскільки здорожчить це будівництво? Взагалі, от ми можемо, по прикладу, паркінга. Паркінг – це така дуже популярна річ і для забудовника дуже затребуваний. Це дуже хороший маркетинговий хід, але їх масово не будують, бо це суттєво здорожчує, бо це робота в ґрунті. Так само зараз буде з бомбосховищем. Це має бути хороша гідроізоляція, хороша вентиляція того підземного фактично поверху. Говорити про вартість квадратного метру складно, бо це ж скільки поверхів, яка площа будівлі, але це суттєво здорожчить. Тим більше, що в кінці в законі було вказано, що фінансових витрат цей закон не буде з державного бюджету передбачати, тобто ці зобов'язання ляжуть на плечі забудовників і на плечі замовників, тобто ще комунальної влади, міської влади, яка буде замовляти там чи школи, чи садочки будувати, чи ті комерційні структури, які будуть замовляти там реконструкцію чи будівництво корпусів там якихось певних об'єктів. Ось ви сказали таке слово цікаве про реконструкцію взагалі корпусів, об'єктів і будівель, а взагалі чи реально передбачити укриття або ж бомбосховище, якщо вже будинок збудований, а, наприклад, ви в ньому зараз купуєте житло. У нас купа новобудов, які стоять і не передбачені ці норми в них. Ну, ми ж погодимося, правильно? Що тут? Чи так, це реально не передбачено? Згідно закону є можливість наявності бомбосховища чи укриття поряд з будівлею на окремій території, на окремій ділянці, і там вони полегшують відведення цієї землі для тих, хто буде будувати. Ось це прописано якраз в законі, що полегшують процес відведення самої земельної ділянки. Тобто не буде такої процедури дуже довгої, правильно, щоб виділити землю. Але ось взагалі, як ви дивитеся, ось так, як знаєте, експерт, от своїм оком на те, що відбувається ось в нас в Луцьку, от в межах забудови, наскільки будинки, ось нові, які зводилися рік-два-три тому, їхні підвали придатні для того, щоб там бути довго. Тому що навіть, наприклад, в моєму будинку 5 років, там немає виходів з підвалу двох, є тільки один. Ну, фактично... Тому що всі поперегороджували магазинами. В цьому законі вимога не тільки наявності в проєктній стадії, але й зобов'язання власника будівлі, чи її балансоутримувача утримувати це сховище в придатному стані. А ми знаємо, що те все, що є нижче рівня ґрунту, там є підвищена вологість, тобто там грибок, там якась і корозія може бути. Можуть бути високі ґрунтові води, можуть бути протікання води. Це передбачає використання дуже якісних матеріалів під час самого будівництва. Це дорожчі матеріали, вже вищого класу якості. Передбачає якісних проєктних рішень. Це не просто, але це технічно, це можливо. Це не є щось нереальне чи неможливе, це можливо, тільки це призведе однозначно до здорожчання тих конструктивних рішень. І плюс, чи наскільки забудовники схочуть нести відповідальність, ще погодьтеся. Але от зрештою, якщо не буде забудовник дотримуватися усіх цих норм і вимог, штрафні санкції, чи передбачені за це зараз? Фактично, якщо не буде в стадії проєкту, під час проєктних рішень, проєкт не пройде експертизу, не отримає погодження. Якщо в проєкті це буде передбачено, але забудовник виконує ці роботи не по проєкту, тобто порушуючи проєкт, тоді він просто не зможе, якщо це буде дотримано, здати цю будівлю в експлуатацію, і цей об'єкт будівництва просто не перетвориться чи на житловий будинок, чи не перетвориться на там торговий центр, а просто залишиться там новим будівництвом. Довгобудом. І буде просто стояти незавершеним, а люди туди вже вкладуть гроші в квадратні метри на стадії будівництва. Ось одразу звернуся до усіх наших глядачів. Якщо ви будете купувати житло, от тільки-тільки, яке починає будуватися,
Чи мають вони право запитати цього забудовника, що там з укриттям? Ось... Ну, покупці однозначно мають право запитати і дозволи на ліцензії, і дозволи на початок робіт, і подивитись проєктні рішення, що передбачається, і, в принципі... Цікавитися, а що там, а раптом, знаєте, потім довгобут який? Не заселять і не підключать ні електрики, нічого? Так. Все може тобто бути. Цей варіант, він допустимий взагалі? От ви знаєте, той, хто читає проєкти, це доступна інформація, відкрита для власників майбутнього житла, отак скажу. Ну, фактично, проєкт, по якому будує забудовник, він є відкритий, це не є закрита технічна документація, він є відкритий, кожен, хто приймає рішення про купівлю квартири, а це дуже суттєве капіталовкладення, якщо він бачить, що щось йому не хочуть показувати, він може прийняти рішення, конкуренція дуже велика серед забудовників, будують дуже багато. Зараз така економічно дуже цікава ситуація. Я думаю, що ну про купівлю там інформації мало, наскільки вони впали, не впали, просів цей ринок, але ну, забудовники будуть в стадії конкуренції між собою ну, тримати своє реноме, тобто, щоб позитивну репутацію мати, і однозначно будуть це впроваджувати. Ви знаєте, от я от так просто запитаю, як ви думаєте, люди будуть купувати взагалі квартиру чим нижче, щоб швидко ховатися в укриття, тому що високо ми розуміємо, яка ситуація. Як ви думаєте? Тому що ми бачили навіть влучання ракет, здебільшого це десь серединка будинку, п'ятий, шостий поверх, не перші поверхи. Там же фактично все або складалося донизу, або провалювалося. Ну, якщо, щоб на це питання так відповісти раніше, як ви думаєте? При Радянському Союзі найбільш оптимальніший поверх вважався другий, третій старались купувати. Зараз, і швидко бігти, погодьтеся теж. В теперішній ситуації, ну, взагалі, от зараз на будовах стараються купувати вищі поверха, тоді кращі краєвиди, особливо так більш затребуваніше. Щодо того, що руйнується швидше, ну, під час обстрілів, ну, вже по тих будівлях, що ми бачимо в Східній Україні, якщо відбуваються вуличні бої, в першу чергу пошкодження зазнають перший, другий, третій поверх. Якщо йде обстріл здалека артилерією, це верхні поверха, це горище, це там чи творчі майстерні можуть називатись, чи верхні, там, якщо дев'ятиповерхівка, восьмий, дев'ятий поверх. Тому тут важко вигадати... Вибухова хвиля, як вона руйнує? Вибухова хвиля, вона фактично, якщо ці сучасні, ну, відносно, що сучасні ці ракети, що використовують росіяни, вагою 4-5 тонн, якщо вони падають, то в радіусі там, до 2 кілометрів шибки вибивають в всіх вікнах. Фактично, те, що близько, там ну, в дуже великій руйнації. Ми бачимо, що там є воронки, там по 4-5 метрів глибиною воронки. І... Ми бачили, що в Одесі було, так, яка була ситуація з житлом, як там воно було поруйноване, те, що було приліт, де загинуло дуже багато людей. Ну, якщо в плані добирання до укриття, то, звісно, що чим нижчий поверх, тим буде швидше, ніж з 9-го поверху спуститися. Якщо там ще ліфт, можливо, не працює, ну, різне може бути. Можливо, відключить, якщо будуть обстріли, ніж з 1-го поверху. Тобто, чим нижче, тим там буде безпечніше. Ну, ви знаєте, зрештою, от укриття і бомбосховище, чи є якісь певні вимоги до висоти ось цієї стелі, до самого занурення в ґрунт, наскільки воно має бути глибоким, можливо, є досвід інших країн, на які ми можемо рівнятися. Що тут до вимог цих? Ну, фактично, товщини цієї стіни залізобетонної чи бетонної? Ну, якщо ми говоримо про ті укриття, що в нас згідно норм були передбачені і бомбосховища, бо, напевно, зараз під цей закон укриття масові вони будуть, ну, чи бомбосховища трішки полегшені, бо там дуже великі в них були вимоги. Ви за Радянський Союз згадуєте, да, так? Колишні. То дотепер у ці бомбосховища, що будувалися при Радянському Союзі, вони були під підвальним поверхом в будівлі. Тобто є ще підвальний нижче поверх, так, а який функціонував, які там були комунікації, це був вхід в ті бомбосховища під підвальний поверх. Фактично, якщо це були бомбосховища навіть Луцьку, є ззовні, за межами будівлі, це воно також на глибині, над ним певна там 3-4 метри ґрунту, а це все, це якби такий захисний шар, який буде стримувати удар, який буде поряд, чи навіть якщо потрапить, не дай Бог, якийсь снаряд в нього. До укриттів таких вимог не було, укриття це були просто приміщення, де можуть перебувати люди, які нижче рівня ґрунту, ну, фактично, це підвали звичайні. Нижче рівня ґрунту. От ми маємо шар ґрунту, туди 3-4 метри вниз максимум. Тобто це підвальний поверх через те, що відбувається вибух поряд, іде вибухова хвиля, і все, що є, от перші поверхи вітражі, все воно руйнується, скло, уламки. Тобто шкода завдається не тільки самими там уламками тієї ракети, але від вибухової хвилі руйнуються частини конструкції, бетон, арматура, цегла, воно все роздрібнюється, воно вилітає, воно вилущується всередину будівлі з цегли, і от воно завдає великих ушкоджень через те, що нижче ґрунту, ці навіть укриття, там вже трішки безпечніше. А ось дивіться, якщо ми візьмемо собі умовно будинок, який побудований методом моноліту, це коли, знаєте, так заливають, от стовпці, і ми бачимо, він з арматури, і зрешта все з бетону, панельний, або ж цегельний, або ще з піноблоку. Що тут, яка ситуація? Ось теж будуть мешканці, можливо, обирати для себе квартиру вже з укриттями, але дивлячись, що тут зовні, які тут конструкції.
корупції. Ось навіть на Лобановського всі рівняються, на цей будинок у Києві, в який влучила, до речі, ракета. От тут, можливо, вже є досвід тих, хто будівельників майбутнього, ну і вас безпосередньо. Ну, фактично, в нас на сьогодні в Україні, які ми бачимо будівлі в житловому фонді, висотні будівлі, тобто 5, 9 там, чи 20 поверхів, це є на сьогодні три типи будівель по конструктивній схемі. Це ще залишок від Радянського Союзу панельне будівництво, коли була вимога темп, швидкість. Тобто вони будували дуже швидко для того, щоб дати в експлуатацію. Термін експлуатації таких будівель панельних 50 років передбачався, далі передбачався їхній демонтаж, їхнє знесення. Далі цегляні будівлі, там стіна товщиною 380, якщо піти поверхівки, чи 510 мм зовнішня. Вони будувалися з терміном експлуатації, зараз будуються 100 років. Тобто це вже більш такі масивніші, ну, потужніші, міцніші будівлі. І саме сучасне рішення – це ті будівлі, які згідно вимог будуються в нас, обов'язково мають будуватися в сейсмічних регіонах, тобто в гірській місцевості, а також для висотності, для більшої висотності, для надання певних форм квартир, планувань, вільного планування. Це каркасно-монолітні будівлі, коли є колони, є перекриття. А стіни там просто як заповнювач. Стіни навантаження не несуть, там фактично саме несучі стіни. Це навантаження на колоні і на перекритті. І якщо десь ця будівля жорстка, вона між собою все з'єднана арматурою. Це на Лобановському була монолітно-каркасна будівля, так? Так, і якщо якийсь елемент просто виходить з роботи, тобто руйнується, вся інша будівля буде функціонувати без того елемента. Це якщо з кубіка Рубіка виняти один кубік, частинку, а все між собою зв'язано, воно буде тримати. Бо ми розуміємо, що цегляний будинок десь забрати кусок зовнішньої стіни, та панель перекриття, яка опирається на ту стіну, над перемичкою вона зразу обвалиться. І тому, коли якась вибух газу в цегляних будівлях, зразу падають там плити перекриття, якщо стіна зовнішня зруйнувалася. Якщо каркасно-монолітний, це значно більше жорсткість будівлі, це міцніші будівлі. Ось дивіться, в Ірпіні, пригадуємо, так, будівля повністю там ось так залишилася, там всі зазвичай так зараз фотографуються, і приїжджають усі прем'єр-міністри всіх країн, стають на фоні цієї будівлі. Це був цегляний будинок, обвалився цегла повністю. Всипається, просто вона як пісок сипається в кучу, так. Да, тобто фактично з маленькими частинками, як скло, так, лобове, коли ми бачимо, на маленькі дріб'язки полетіло. Оцей будинок, я повернуся до будинку Лобановського, так, на нього зараз будуть усі рівнятися з приводу того, яким будівництвом займатися в майбутньому. Вже говорять про перспективи, а що буде найкраще витримувати будь-який обстріл? Ну, фактично, ми повинні розуміти, що все рівно, який обстріл не був, населення має перебувати в укритті, чи в бомбосховищі, бо потрапляння навіть ракети в той каркасно-монолітний будинок призведе однозначно до руйнації на тому поверсі, куди вона попаде. Ті люди, що будуть на тому поверсі, також, ну, величезно ймовірність, що вони загинуть. Тому будівля сама, в принципі, витримає, але на укриття дуже, дуже великий плюс, що зробили великий на них акцент. Я думаю, зараз буде дуже багато різних обговорень для того, щоб ці укриття, ну, виробити. І рекомендації до закону, правильно ж, будуть, да, деталі. Рекомендації і технічних рішень, бо це просто закон, це така вимога щодо передбачення в проєкті, а далі технічно треба це все розробити, як його реалізувати, і відповідно, щоб і найбільше економічно ефективно, щоб і кошти, і конструктивні рішення, і доцільність, і потім в отриманні воно не було затратним. І щоб це було певним, навіть, я вам скажу так, пан Олександр, конвеєром, щоб всі підхопили собі, хто будує житло. А будувати треба багато. В законі там передбачено проєктна документація повторного призначення. Тобто це, якщо згідно проєктних рішень було розроблено укриття, якщо воно пройшло експертизу успішно, воно повторно може використовуватися, але воно повторно знову має проходити експертизу, але ті проєктні рішення беруть для того, щоб, якщо будинок типового рішення поряд чи в підвалі, можемо використати, тобто висотні відмітки дозволяють, комунікації дозволяють, можемо брати типове проєктне рішення. А ви питали щодо міцності будівель, однозначно будуть досліджуватись і високоміцні бетони для каркасно-монолітних будівель, і типи з'єднання арматури. Ну, будівельна наука буде рухатись для підвищення, бо це пріоритет, і будуть, і держава буде замовляти наукові дослідження цього типу, і науковці будуть цим займатися. Ну і на вашій кафедрі буде багато студентів, я вам так скажу, майбутніх будівельників, інженерів, які будуть відбудовувати країну. Погодьтеся. Ну, фактично, це і дорожнє будівництво, яке дуже зруйновано, так, це і відновлення аеродромів, і житлове будівництво. Ну, якщо говорити про Волинь, то в нас тільки Луцький національний технічний університет, що готує інженерів-будівельників. І ми розуміємо, що це величезні обсяги робіт, це і майстри, і виконроби, і кошторисники, і проєктанти, і все решта. Дивіться, є досвід Ізраїлю. Я вже говорила на початку, що вони буквально з 1948 року, відколи знали, що у них на території буде війна, розробили. Уявіть собі, на понад 8 мільйонів мешканців Ізраїлю 1 мільйон укриттів. Ось таким чином ідеться країна, але зовсім іншим вони методом будують
будують ці укриття. Чи відомо вам про ізраїльський досвід і чи може він бути корисним Україні? Ну, фактично, вони зробили акцент на не збирання масової кількості людей в одному місці. Вони прийняли рішення людей локально якби захищати. Фактично, якщо ми говоримо про багатоповерховий будинок, ну, більшості людей просто це ближче, там, 9-поверховий, то якщо це багатоквартирні, багатокімнатні квартири, 3-4-5-кімнатні квартири, то в них в кожній квартирі є захисна кімната, яка використовується як спальня, як невеличкий склад, але вона має потовщення стіни, потовщення перекриття, має металеві двері. Якщо обстріл, буквально 30 секунд, люди там. Якщо це 1-2 кімнатні квартири, це на поверсі, є одна така кімната на 4-5 квартир. Так само, якщо обстріл, повітряна тривога, люди зі всіх квартир на поверсі, там 10-12-14 чоловік забігають в ту кімнату, закривають, там немає вікон, закривають металеві двері. Якщо це адміністративні будівлі чи громадські будівлі, школи, садочки, поліклініки, вони на поверхах такої будівлі роблять також по одній великій кімнаті, куди люди забігають в ту кімнату, закривають двері. Бо фактично вони, Ізраїль, це дуже мала країна в плані географії, обстріли з дуже близької відстані, і там після сигналу повітряної тривоги проходить і буквально артилерія. Одна, така, як нас. 2 хвилини, і прилітає снаряд значно меншої потужності, до речі, правильно ви замітили, ніж ці великі ракети. В нас є там до 10-15 хвилин після сигналу повітряної тривоги. Тобто їхнє оце рішення локально захищати і людей. І воно от ще такий це момент, чи правда це, що вони один над одним? Ось так, як стояк по санвузлу. Це один конструктивна до схема будівлі, що вона передбачає такий жорсткий, міцний стержень будівлі по вертикалі на всі поверха. Ну, це значно дорожче, ніж зробити окремо локальне сховище на всі 9 там поверхів. І ну, в них просто нема фактично часу збігати, йти в укриття, і вони зупинились на цьому. Але сховища також вони роблять, і є великі сховища там під торговими центрами в них великі. Досвід ось цей для наших забудовників може бути корисним чи ні? Один над одним, от все ж таки. Я думаю, що в них просто економіка більш фінансово розвиненіша, вони можуть використовувати, ну, для людей це комфортніше в їхньому випадку. В себе на місці, все в хаті поряд мати укриття, уявляєте? Так, яке постійно використовується як міні-спальня чи якась там кімнатка. Але це фінансово затратніше, тому в нас, напевно, ну, в нас однозначно сховища те, що передбачено проектом. І плюс, якщо попадає, як ми бачили, є руйнація будівель, де фактично вся будівля складується від дуже потужної зброї, там просто така зброя не використовується в тому регіоні, то я дуже сумніваюся, що навіть їхні ці високоміцні бетони, вони витримують такі вибухові хвилі, а укриття витримає. Дивіться, є ще один такий момент, завжди про це всі говорять, але ми вкотре в нашому ефірі нагадаємо, все ж таки, де найміцніше може бути сховище в наших квартирах, які не мають, на жаль, ніяких сховищ, як в квартирах Ізраїлю, але ось вкотре я вас, як інженера, будівельника, запитаю, ну, що в наших будівлях, в старих, нових, будь-яких помешканнях? Ну, фактично, є стіни несучі, це великі, міцні, потужні стіни, всередині будівлі, за несучою стіною, якщо там немає вікна, тобто якщо є вікно, фактично воно може всередину все в кімнату вилетіти. Якщо немає вікна, там безпечна зона. Але якщо попадає зовні снаряд в цю стіну, воно просто з середини буде вилущування. Цегли чи бетону піде всередину. Тому найбезпечніше місце, це рахується принцип, навіть це правило, ховатися за 2 стінами. Тобто це коридорний простір. Це можуть бути санвузли, ванна чи туалет, коли зовні прилітає в несучу стіну, іде вилущування тої цегли всередину, там буде ще одна стіна, яка буде ловити ці вторинні уламки, і там буде безпечна зона. Коридорна частина будівель, де немає вікон, відповідно, також в одну сторону. Коридорна та що в квартирі, чи та що вже поза межами дверей? Поза межами дверей. Де сходова клітка, да, тобто, бо де в квартирах вікна, великі вікна, особливо ці новобудови, вітражі, це дуже небезпечна зона. Так що менше вікно, менша ймовірність, що щось прилетить. Ось дивіться, тепер запитаю про школи і садочки. Ви всі знаєте, що 6 дитсадків у нас в Луцьку вже працює, тому що в них є бомбосховище, передбачені ще дуже з давніх часів, а тепер діти мають іти до школи 1 вересня, якщо там є укриття. Як ви думаєте, ось наскільки наші школи будуть до цього готові? Я впевнена, що ви десь з експертизою їздите по різних установах. І школи майбутнього, якими вони мають бути? Ось знову ж таки, тут має бути бомбосховище чи просто як підвальне приміщення? Ну, фактично, про те, чи готові, чи не готові, я працюю в технічному університеті, там така сама вимога, що в нас, щоб почалося очне навчання, має бути існуюче укриття для тієї кількості людей чи студентів, що будуть навчатись, а
А воно є у вас? В нас є підвальні поверхи, які можуть використовуватися як укриття, але згідно вимог, там має бути наявна продукти харчування, зберігання продуктів харчування, зберігання води, туалети мають бути наявні. Тобто це все має доопрацьовуватись, воно має бути в стані придатному для експлуатації. Якщо довгий час воно не використовувалось, там якась сирість, там висушуватись, вентиляція має робитись. Тобто це вже для, ну, це для України, це вже буде норма. Тобто всі, якщо ви кажете, майбутні там школи, садочки однозначно будуть проєктуватись, будуватися з такими укриттями, чи, можливо, покращеними укриттями щось до колишніх бомбосховищ, тобто з примусовою вентиляцією, бо якщо йде в законі захист від радіохімічної біологічної зброї, тобто це не проста вентиляція, яка зовні затягує повітря, а має бути спеціальні фільтри, де воно все регенерується, очищається, щоб поступало чисто повітря. Це складні інженерні системи і не так просто це буде втілити, це, а коштів на це не, ну, кошти на це не виділяються. Тобто це власники, засновники, балансоутримуючі цих будівель до цього мають прийти. Тому, фактично, якщо в школі, чи в будівлі, чи в садочку є великий підвальний поверх в придатному стані, я думаю, що просто там будуть наводити порядок, і це буде рахуватися як безпечна зона. Бо якщо підвального поверху немає, то або поряд щось, як резерв, може бути, ну, це складне рішення. Досяжності 10 хвилин, типу, правильно? Так, такий типу, варіант. Так. А взагалі, ось ви в Луцьку, я знаю, що інспектували чимало бомбосховищ. Є в нас одне таке, що от воно і протихімічне, і протирадіаційне, і глибоко, і передбачене, знаєте, от за тими нормами, які би мали би бути, хоча б не дуже дорогі. Ну, фактично, бомбосховища, які були побудовані при Радянському Союзі, вони до теперішнього часу утримуються. Їхні організації, де вони побудовані, тримають на балансі, підтримують лікарні, стан заводи, функціонування. Так, при Радянському Союзі, згідно вимог, це були лікувальні заклади, лікарні обласного типу, виробничі заводи і військові частини, вони мали бомбосховища, і там вони, в принципі, є їх. Оце під час цього часу довели, значно покращили їхній стан, і для довготривалого перебування людей, і під час повітряної тривоги люди туди, ну, спускаються, ховаються, і вони під підвальними поверхами розташовані, і бронедвері для захисту від вибухових хвиль. І фактично ці бомбосховища були розраховані під витримування ядерного удару, який міг би статися десь, ну, вони в локальній зоні. І фактично там над ними там 6-7 метрів ґрунту, плюс дуже високомісні бетони, дуже армовані конструкції, мають резервні виходи, мають, як я вже казав, і резервні генератори для струму, і вентиляцію, і водопостачання підведений в водовідведення. Ви знаєте, не дарма про це питаю, тому що є фактично якийсь, знаєте, пілот, або те, з чого можна взяти приклад. Можна взяти досвід. Я не кажу там брати досвід з Радянського Союзу, але досвід з того, що було побудоване, що, ну, витримало навіть, от я думаю, під час війни цієї, є бомбосховища, які витримали на Сході. Є, є. Головне, щоб була шляхи евакуації, щоб вони були не засиплені, щоб вони були передбачені, що могла людина, ну, люди могли евакуюватись, бо є будівлі от на Київщині, коли вони були обстріляні, вони були зруйновані, люди були в підвалі, бойові дії тривали, вони не підпускали наших МЧСників провести демонтаж, розблокувати людей, і проходить там певний час, людина отримала якісь травми, чи від крововиливу, чи від доступу повітря, чи від навіть від доступу, від, ну, відсутності води, там проходить 2 дні, 3 дні, навіть тиждень, бойові дії тривають, і люди просто гибли. А якщо сховище витримує, то... Ну. Як думаєте, коли вже запрацює цей закон? Тобто вже фактично той, хто від завтра починає будувати, ну, він вже фактично, в нормах закону нового, він, правильно? Да, він фактично має бути підписаний, і він вступає в дію, і фактично всі проєктанти, ну, він взагалі передбачається до виконання всіма, хто залучений до будівельного виробництва, там передбачено дуже великий перелік різного типу організацій, проєктанти, технагляди, виконавці будівельних робіт, які мають його дотримуватись, і проєктанти, які будуть робити... отримувати технічне завдання, будуть розробляти проєктні рішення, вони вже повинні передбачати, от як тут вони назвали, заходи щодо цивільного захисту під час планування та забудови території. Тобто не то, що будівля, але може бути поряд біля будівлі, передбачати ці інженерні споруди і для того, щоб здати, пройти експертизу і дати те проєктне рішення вже забудовнику, ну, будівельнику, який буде будувати на основі тих проєктних рішень. Дякую вам, пане Олександр. Нагадаю, Олександр Андрійчук, декан факультету архітектури, будівництва та дизайну Луцького національного технічного університету, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за розмову наживо. Дуже дякую, що запросили. Ну і на сам кінець хочу усім сказати, ви знаєте, все одно, будьмо обачні, дослухаємося до цих повітряних тривог, не нехтуємо ними, ну, бо зрештою, погодьтеся, навіть це укриття, яке в нашому будинку багатьом людям на Сході особливо зберегло життя. З вами була я, Ірина Кудря, побачимося вже завтра, бережіть себе.